Вітаю! Час новин у студії Марія Котенко. Понад півсотні представників громадських організацій, вояків, ветеранів та волонтерів АТО подали звернення до обласної ради відновити в області їх пільговий проїзд. Зазначу, постановою Кабінету міністрів від 14 березня цього року такі пільги для ветеранів війни обмежені. Натомість щомісячна сума компенсації за їхній проїзд у нашій області близько 100 гривень. Одразу після того, як стало нам відомо, що прийняли цю постанову, у нас було подані звернення на президента України, кабінет міністрів України, паралельно зразу на голову обласної державної адміністрації і голову обласної ради. От. Суть нашого звернення в тому, щоб, по-перше, відмінити цю постанову. Суть цієї постанови – це з 1 червня цього року на території всієї України відмінити всі пільги по перевезенню безкоштовному, незалежно від відстані і місця проживання всіх пільгових категорій, не тільки учасників бойових дій чи учасників АТО, а всіх. От. І, власне, запропоновано державою на території нашої області компенсація одному учаснику АТО 100 гривень в місяць. От. Після чого були наші звернення направлені на одну комісію депутатську, вони переглянули, переправили на другу. І, власне, на останній комісії було прийнято рішення одноголосно прийняти наше звернення і звернутися до депутатів обласної ради, щоб, по-перше, звернутися до президента України, Кабінету міністрів про відміну цієї постанови, по-друге, прийняти на місцевому рівні, тут, в області, щоб ігнорувати цю постанову, як піти шляхом вже 8 областей. От остання область Львівська прийняла таке рішення, оскільки ця постанова є суто рекомендаційного характеру. На сесії депутати одноголосно прийняли рішення взяти звернення про відновлення пільг на безкоштовний проїзд ветеранів АТО за основу та створити робочу групу, яка опрацює питання фінансування субвенції місцевого бюджету. Електронну петицію від Кременецької районної ради на позачерговій 9-й сесії обласної ради не прийняли. Зазначу, йдеться про передачу приміщення Кременецької школи номер 2 з обласного балансу на районний. Це приміщення понад 20 років не використовується. Дирекція Кременецького ліцею імені Самчука має намір приєднати його до свого навчально-виховного комплексу. Щороку збільшується, значно збільшується кількість дітей. Дані приміщення, які ми на сьогоднішній день маємо, абсолютно не дають можливості, аби всі, хоч і діти міста Кременця і району, мали можливість продовжувати навчання в ліцеї, як закладі, які дає профільну освіту. Тому ми на сьогоднішній день звертаємося з таким дуже болючим для нас питанням, аби було приміщення, яке знаходиться на території навчального закладу, яке колись до 2002 року, до речі, перебувало на балансі ліцею, але у 2002 році воно було передано на баланс області із тією ціллю, що буде використано для навчальних корпусів педагогічної академії Кременецької. Ну, надалі воно так і не використовувалося, тому ми зараз дуже просимо, аби обласна рада підтримала нас і передала це приміщення на баланс спільну власність громади району. Ми погодили з балансоутримувачем, тобто з Кременецькою педагогічною академією, про те, що вони готові повернути дане приміщення, ще раз перепрошую, повернути, не віддати, а повернути на власність, спільну власність міл і сіл Кременецького району, тобто на Кременецький район РАН. Ми плануємо розробити проєкт реконструкції і пробувати виставити його на конкурс фонду регіонального розвитку, зробити ремонтні роботи. Зазначу, на сесії депутати проголосували за створення робочої групи, яка протягом 3 тижнів проаналізує, чи зможе Кременецька районна рада віднайти кошти для ремонту аварійного приміщення школи. Дитину у вкрай важкому стані із зовнішньою гідроцефалією та синцями по всьому тілу бригада швидкої допомоги доправила до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Так свого дворічного сина виховувала 37-річна жителька села Криволуки Чортківського району. До медичного закладу з дитиною приїхав батько, матір в той час давала покази у Чортківському відділі поліції. Жінка розповіла, що кілька днів тому побила сина за те, що той плакав. Проте батько трохи по-іншому розповідає,
пам'ятає про події того дня. Каже, коли повернувся додому, то в хаті був крик. Дружина, тримаючи на руках наймолодшу дитину, загалом в родині п'ятеро дітей, кулаками била дворічного сина. Тоді ніхто навіть не подумав викликати лікарів, аж поки через кілька днів хлопчик не втратив свідомості. На даний час поліцейські встановлюють обставини. Відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 166 Кримінального кодексу України. Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки, повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. ...447 разів працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 161 раз. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Вікторії Андріуці, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на тиск, болі в серці, високу температуру. Загалом, як повідомила Вікторія Андріуці, за ніч по місту госпіталізували 10 осіб, за добу 43. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 7 немовлят, з них 3 хлопчики і 4 дівчинки. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось 6 малюків, з них хлопчиків 3 і 3 дівчаток. Про це нам розказала лікар-статист приймального відділення. За словами медиків, усі немовлята здорові. 100 тисяч гривень виділили з бюджету Тернополя для надання соціальних послуг особам з інвалідністю та на паліативну допомогу важкохворим. Про це сьогодні повідомив заступник начальника міського управління соціальної політики Петро Тимочко. Оголошено конкурс для визначення громадських та недержавних організацій, які надаватимуть усю необхідну допомогу цим категоріям осіб на дому. Конкурс проводиться для надання двох послуг. Це послуга «Денний догляд» для осіб з інвалідністю після 18 років і паліативний догляд для осіб з онкологічними захворюваннями 4-ї стадії. Було організовано робочу групу, яка провела моніторинг всіх послуг соціальних, які надаються в місті Тернополя, і вивчила потреби громади міста Тернополя в даних послугах. Це новий напрямок, власне, надання послуг громадськими організаціями, недержавними організаціями за рахунок бюджетних коштів. Він вперше впроваджується в місті Тернополі. І на даному етапі робочою групою визначено, власне, цих дві послуги, як послуги, на яких спробуємо адаптувати цей напрямок. Якщо він піде і буде гарно впроваджений, тоді з наступного року, можливо, буде визначено більша кількість послуг, які будуть надаватися, власне, громадськими організаціями, недержавними організаціями, і на які будуть виділені бюджетні кошти з бюджету міста Тернополя. На реалізацію даного проєкту закладено 100 тисяч гривень в бюджеті міста Тернополя, 50 тисяч для послуги «Денний догляд» і 50 тисяч для послуги «Паліативний догляд». За словами Петра Тимочка, на даний час у Тернополі виявлено 24 особи, які потребують денного догляду, та 26 осіб, які потребують паліативної допомоги. У мене все. З вами була Марія Котенко. Побачимось.